Я не знаю, чи мені варто звернутися до Путіна, тому що, напевно, одна з найбільших його проблем – це те, що він просто вже не слухає взагалі людей, як здається. А нащо тоді звертатися до нього? Нащо люди завжди наголошували на тому, що треба продовжувати якийсь діалог, якого ніколи не було впродовж останніх років? Що це був за діалог в лапках? Я не буду звертатися до Путіна. Як би міг, сказав би лише одне – зупиніть цей злочин сьогодні. Вам не соромно? Ви вже ввійшли в історію, але точно не як герої. Ви ввійшли в історію 21 століття як один з найогидніших злочинців.